7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Український військовий загинув унаслідок прицільного ворожого обстрілу на Донбасі. Біля Новотошківського незаконні збройні формування обстріляли наші позиції з важких гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Неподалік Донецька гатили з артилерії, а район Попасної накрили мінометним вогнем. Згодом назвали ім'я загиблого воїна. Це 39-річний Олексій Стрижак із Дніпропетровщини. Боєць отримав смертельні поранення внаслідок потужного артобстрілу поблизу Кам'янка. Представникові незаконних збройних формувань, який напередодні вийшов до позиції українських військових, повідомили про підозру. Таке заявили в Луганській прокуратурі. Якщо провину доведуть, його можуть ув'язнити на 8 років. Проте українське законодавство передбачає для осіб, які не вчиняли військових злочинів, пом'якшення покарання. Нагадаю, напередодні українським армійцям здався 23-річний хлопець. Військові кажуть, останнім часом такі випадки стають дедалі частішими. Про те, як зустріли перебіжчика на наших позиціях, у матеріалі Руслана Сміщука. Побиті хати, понівечена осколками сільгосптехніка. Це передові позиції в районі Попасної на Луганщині. Навкруги вирви та залишки ворожих снарядів. Трохи участились стрілковою зброєю. От. Є що і крупнокаліберними. От. Ну, це сьогодні ПТУР прилетів. На ГЕСи накривають. От. З перекрутів б'ють. 82-ми можуть. ПТУР – це протитанковий комплекс. Зброя потужна і недешева. На цій ділянці такі комплекси проти армійців окупанти застосовують вже неодноразово. Намагаються кумулятивними ракетами знищити бліндажі та вогневі точки. Це осколок ПТУРа. Протитанкового управляємого комплексу сьогодні близько 9 ранку прилетів в сусідніх район наших сусідніх позицій. Ось таке буває буквально через день, кожного вечора і під ранок загостряється обстановка. Саме на ці позиції серед білого дня прийшов добровільно здаватися один із бойовиків. Микола – один із тих, хто зустрічав неочікуваного гостя. Мій товариш по службі пішов подивитися, що робиться навколо. Почув характерний звук, що хтось йшов, щось типу того. Мені каже, йдемо, вийдемо далі, бо каже, ще б що замітив, що передвигається якесь тіло людське. Тілом виявився ворожий перебіжчик. Армійський секрет дочекався, коли той підійде ближче і затримав візитера. Виявилося, що перебіжчик – 23-річний місцевий житель під впливом власного батька та ворожої пропаганди, що у 18 пішов до лав сепаратистів і 5 років воював за так звану ЛНР. У бандформуваннях служив механіком, водієм бронемашини. За даними слідства, підозрюваний брав активну участь з 2016 року до тепер у 6-му окремому мотострілецькому казачому полку імені Платова, ніс службу на бойових позиціях уздовж лінії зіткнення, а також спостерігав за переміщенням військовослужбовців. Але не витримавши знущань своїх командирів і поплічників, вирішив здатися українському правосуддю. Зараз із затриманим працюють слідчі СБУ та військової прокуратури. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Але у випадку добровольної здачі за умов співпраці зі слідством, та якщо буде доведено, що він не вчиняв військових злочинів, українське судочинство може його помилувати. Такі прецеденти вже були. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. У Сенаті США розкритикували політику Білого Дому щодо російсько-німецького газогону «Північний потік-2». Зокрема, зазначили, результатом політики адміністрації Байдена нині є лише, цитую, обіцянки Німеччини, продовження шантажу з боку РФ і загрози для енергетичної сфери ЄС. Також у Сенаті наголосили, Конгрес США з двопартійною підтримкою ухвалив низку законів, у яких чітко декларував вимогу не дозволити «Північному потоку-2» запрацювати. США закликали Росію збільшити постачання газу до Європи через Україну. З таким зверненням виступив посол Сполучених Штатів ОРФ Джон Саліван і додав, якщо Кремль відмовиться, США поставлять під сумнів російські обіцянки про постачання газу до ЄС для забезпечення енергетичної незалежності блоку. Нагадаю, напередодні ціна газу в Європі встановила новий рекорд – $1100 за 1000 кубів. Сполучені Штати відкрито звинувачують Кремль у навмисному недопостачанні газу до ЄС, щоб якомога швидше ввести в експлуатацію «Північний потік-2».
Через високі ринкові ціни у Великій Британії припинили роботу три постачальники газу та електроенергії. Як повідомляють місцеві ЗМІ, компанії обслуговували понад 200 тисяч господарств. Загалом Україні зазнали банкрутства вже щонайменше 9 таких підприємств. Все через незмогу покрити витрати на закупівлю газу і електроенергії, ціни на які постійно зростають. Унаслідок цього майже 2 мільйони британців вимушено змінили постачальника. Євросоюз призупиняє переговори з Австралією щодо торговельної угоди. Про це повідомив міністр торгівлі Австралії. Поки що перемовини відклали до листопада. Яку роль у цьому відіграв скандал із французькими підводними човнами, він не коментує. Нагадаю, минулого місяця Австралія скасувала угоду на 40 мільярдів доларів із французькою Naval Group щодо закупівлі підводних човнів. Натомість уклала контракт зі США та Британією про постачання атомних човнів із використанням їхніх технологій. Франція відкликала своїх послів зі США та Австралії, назвавши цей крок ударом у спину. У німецькому Штутгарті сталася велика пожежа в одному з автопарків. Вогонь знищив щонайменше десяток автобусів. Густий дим було видно за кілометри. Місцеві жителі кажуть, чули вибухи, коли від вогню лопалися шини. Полум'я локалізували. На місці працювали 1,5 сотні пожежників. Ніхто не постраждав. Чому зайнялося, нині розслідують. Місцева влада запевнила, що пожежа не вплине на рух транспорту. У ці дні Україна згадує жертв розстрілів у Бабиному Яру. До 80-х роковин трагедії у заповіднику відбувся музично-поетичний вечір. Перформанс бачила Тетяна Радченко. Забути чи все ж таки ні? Ці хвилини останні боротись за пам'ять чи ні? Хай згасає, хай никне. Я ніби завис на годину в своєму вмиранні. Це слова з поетичної збірки Маріани Кіяновської, які звучать тут, ніби голоси загиблих. У часі не стало майбутнього, в часі доби не стало години на спокій. 67 віршів авторки зі збірки «Бабин Яр» голосами у виконанні акторів та музикантів. Дійство відбувається на території національного заповідника. На кількох локаціях лунає поезія під музичний супровід. Так відвідувачам намагаються передати ті трагічні події, через які пройшов Київ в 1941 році. До перформансу залучили і найменших учасників. Я і Барк, Людя, Веля, Марія, у якої завжди ейфорія. Але диді в її голові є діра або, Боже, і дві. Основний меседж заходу, кажуть організатори, донести, що найбільша цінність – це людське життя. Поети можуть зробити те, що можуть зробити. Прогнозувати і закликати людей до того, щоб люди знали, що більшої цінності, ніж людське життя, немає. І тому треба пам'ятати про ті жахливі часи, коли так не було. У перформансі взяли участь декілька десятків акторів. Серед них – заслужені артисти України. Інсталяцію глядачам демонструють вже не вперше. Втім, цього року це дійство особливе. Адже воно відбулось в урочищі Бабин Яр, яке стало братською могилою для десятків тисяч містян. Тетяна Радченко, Василь Дендін. Новини телеканал «Інтер». Парламент Барбадосу дав зелене світло для виходу з-під влади британської корони. Депутати ухвалили поправку до Конституції, щоб країна могла стати республікою. Нова поправка скасовує Барбадоський указ 1966 року її величності королеви Великої Британії. Це покладе край статус України як британській колонії, якою вона була, відколи англійські поселенці вперше висадилися у 17 столітті. При цьому своєї назви Барбадос не змінюватиме. Столиці Словенії Любляну затопило. Внаслідок зливи у воді опинилися понад 500 будівель, залило й автошляхи, через це у місті ускладнений рух транспорту. Місцеві жителі кидали свої затоплені автівки просто на дорозі. Тамтешні метеорологи вже назвали зливу аномальною та зазначили, таке в Словенії трапляється раз на два століття.
В австралійській столиці Канбері ворони атакували дрони, які здійснюють доставку. За словами орнітологів, так ці птахи намагаються захищати свою територію. Дрон вони сприймають як ворожий об'єкт у повітрі. Попри це, після атаки апарат таки здійснив доставку та повернувся на базу. Однак, унаслідок інциденту, компанія тимчасово призупинила доправляти товари у деякі райони Канбери, де проживає чимало ворон. Раніше в австралійській столиці дрони також атакували яструби. На цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на восьму. Тоді побачимось.